Родина Ірини Федорась вселилася у придбану квартиру 21 грудня минулого року. Квартира знаходиться на 5-му поверсі по проспекті Миру, 21. Раділи, що Новий рік зустрінуть у новому помешканні. Наступного дня, коли ми в'їхали, буквально почала потроху протікати стіна. Ми цьому значення не надали. Тоді якраз сходили сніги. Через 3 дні тіч набагато сильніше поширилася. Зараз стеля та стіна, що виходить на балкон, мокра та облуплена. І так вже 2 тижні. Весь цей час пані Ірина намагається домовитися з ЖКП «Покровське» про ремонт. Ми викликали конкретно аварійку. Аварійка мала приїхати в 11-й ранку, вона приїхала о 7-й вечора. Чоловіки прийшли, подивилися. Сказали, що вже темно, на кришу вони не полізуть, вони робити не знають що, і поїхали. Почало текти вже з потолка. Правда, незначна тіч пішла з потолка, але все одно на меблі, на коври, на дітей. У мене 3 дітей. Двокімнатну квартиру родина взяла у кредит, тому після сплати комунальних та кредитних платежів виділити суму коштів на ремонт дуже важко. На запрошення нашого телеканалу до помешкання молодої сім'ї завітав працівник ЖКП «Покровське». Доброго дня. Ну, ви їх бачите, ви вже приходили, ви дивилися. Так. Змін ніяких, стіна ще більше тече. Тіч доходить от уже до підвіконня. Ще трошечки, ще так місяць ми потерпимо, дійде до 4-го поверху. У кухні картина та ж сама. Над вікном жодного сухого місця. Головний інженер ЖКП назвав причину такого затікання. Це мокріння стіни, більш за все, видно в наявності, прогнила вся водостічна система. Вже старий будинок, шифер, що в належному стані. Це ринви самі прогнили разом з карнизом. Аби зробити ремонт, у ЖКП чекатимуть теплих днів, пояснив головний інженер. Замінити водостічну систему заплановано у квітні. Однак, якщо не буде дощів та снігу, то цю роботу виконують швидше. Головне, аби мешканці будинку погасили борг у 12 тисяч гривень, та у Покровського були кошти для ремонту. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».